Нашого ефіру вже долучилася Тетяна Яблуновська, виконавча директорка Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України. Пані Тетяно, дякую вам, що завітали, знайшли час. Сьогодні день місцевого самоврядування, не просто так ми зібралися з вами. І тепер ще запитання, як все ж таки воно реалізується, місцеве самоврядування на Миколаївщині? Як створюються громади, як вони фінансуються, що вже зроблено вам сьогодні? Ну, дійсно, 25-го. Листопада 2000 року прийнято указ президента, визначено День місцевого самоврядування. Це майже в цьому році 20-річчя празднували. А як реалізується у нас на Миколаївщині місцеве самоврядування, то, мабуть, слухачам буде цікаво, що на початок децентралізаційної реформи у нас на теренах області було майже 312 сільських, міських і селищних рад. На сьогодні, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів про адміністративно-територіальний устрій, у нас створено і вже в них проведені перші вибори 52 територіальні громади. Тобто, про що це говорить? Про це, що це говорить, що згідно з законодавством виконувати як більш, можливо, ну, більше функцій, які потрібні населенню. Реформа так і задумувалась, що вона должна наблизити до населення надання послуг. Тому наші громади, от які зараз створені, перед ними стоїть багато викликів, тому що це переходить повноваження, які виконували районна державні адміністрації, і освіта, і соціальний захист, і тепер житлово-комунальне господарство, і транспорт. Тобто питання дуже буде. Пані, як же ж вирішувати ці питання? Як же ж йти в ногу з цими викликами, як їх вирішувати? Ви знаєте, ну, більшість складу працівники все ж таки фахівці. Фахівці? От розкажіть про склад, будь ласка. Ну, от, про склад я можу сказати, що з цих 52 громад, кому буде дуже важко, на мій погляд, це 12 громад, які не брали участь у процесі об'єднання. У нас на перше до указу про адміністративно-територіальний існувало 42 об'єднані територіальні громади. Так. Тобто частина територіальних громад, до них тільки буде приєднання сільських рад. А от взяти, якщо Врадівський район, Кривозерський район, да, Привільнянська, Інгульська, територіальні громади сільські, вони створюються об'єднанням, ну, не об'єднанням, а просто створені як територіальна громада. Викликів, питань перед ними буде дуже стоять, тому що зараз закінчується бюджет цього року, потрібно формувати бюджет вже 2021 року. Які ви можете прогнози дати з приводу формування бюджету на наступний 2021 рік? Ну, я думаю, що допомогу все ж таки фінансові управління райадміністрації будуть допомагати. Вони мають і розрахунки, і знають свої сільські ради, тобто тут допомога є. І районам, які створюються за таким, як один район, одна громада, то тут, на мій погляд, взагалі їм, ну, як, краще, ніж іншим, тому що все ж таки є фахівці, у них є структура, вони можуть за основу взяти структуру державної адміністрації, яка передбачає і відділ освіти, і відділ соціального захисту, житлово-комунальний, там, культура. Це завзірець. А так, звісно, ми от чекали закон, ну, законопроект це 3651-Д, зараз це вже підписан президентом, отримав номер 1009 від 17 листопада. Поясніть, що це за закон для тих, хто не знає, тому що ми так... Цей закон, його чекали всі.
органи місцевого самоврядування, райдержадміністрації, казначейство, тому що він, значить, регламентує процес реорганізації органів місцевого самоврядування і державних адміністрацій, ну, в зв'язку з змінами адміністративно-територіального устрою. Наразі до сільських, ну, територіальних громад переходить податок ПДФО 60%. Тобто мова йде про наповнення. Про наповнення бюджету. Але одне ПДФО воно ніколи не вирішить всі проблеми, які будуть поставати перед громадою. Тому треба навести порядок в питаннях комунальної власності. Їм передадуть землі за межами населених пунктів, а це теж треба вирахувати. Це у функції громад, правильно? Це введення громад передається. Так. Якщо раніше там районна рада якісь землі керувала, ну, так, розподіляла, да, були, в управлінні були, тепер це все зосереджується в громаді. Ну, для цього дуже обмежений час. Тому що, як сразу, бюджет для того, щоб сформувати бюджет, треба ж мати якусь базу і прорахувати. Її поки що нема, так? Ну, вона є, ну, в різних точках. І оце тут стає виклик такий великий. Це все ж таки кадровий голод. Тобто не буде... хватати тих фахівців, про яких ви... Да, раніше в сільській раді був бухгалтер, порядник, там, діловод. А наразі не створюють, ну, дійсні відділи, управління, то треба будуть і фінансісти, і економісти. І тому, я говорю, ті громади, які створюються на базі районних центрів, вони в кращих умовах, тому що там все ж таки є фахівці. А ті, що сільські громади об'єднались, там 5-6 сільських рад. Треба, ну, начебто визначити. І є фахівці, але не хочуть Треба готувати, тому що законодавство не стоїть на місці, воно змінюється, треба читати. А по наповнюваності наразі по бюджетний кодекс внесли зміни. І вимога, що управління фінансів повинно бути створене в кожній територіальній громаді як юридична особа. Тобто це дуже теж великі обов'язки, так, і відповідальність на ці органи час, покладає. Да. А які ще функції будуть переходити громадам від тих, які зараз виконують органи виконавчої влади, пані Тетяно? Можете зазначити? Ви маєте виконавчі з райадміністрації. Угу. От наразі сьогодні у нас участвував Мінрегіон, проводив таку нараду, зустріч, значить, уряду з органами місцевого, всіх, що... І от, ну, перша проблема, що прийшла – перевезення населення. Да, раніше проводили тендери райадміністрації, у них проведено все, визначали маршрути, все зараз переходить громаді. Тобто треба провести тендер, треба визначитись, а це час. От тут дуже чекали оцей закон 109, який хоч якось урегулює питаннями деякі. Перейдуть, школи переходять повністю, це вже буде не районний відділ освіти, а відділ освіти громади буде відповідати. Яка не кардинальна тільки... різниця між цим буде, пані Тетяно? Не лише ж в назві зміна відбудеться? Не в назві. А от наразі, ви знаєте, що згідно законодавства, субвенція з державного бюджету виділяється тільки на зарплату педагогічних працівників. Утримання шкіл, матеріально-технічне забезпечення, забезпечує місцева громада. Угу. Тобто громада перераховувала кошти управлінню освіти районному, і в неї не боліла голова, як там хватає школам на зарплату, хватає яким. А наразі їм передадуть школи, передадуть субвенцію. І якщо, ну, в рамках району можна було, ну, як би, обідіть якусь школу, чуть-чуть у неї, ну, забрати. Ну, тобто, що більше будуть видатки, а другу менше, підтримати, так? Да. То чим менше обсяг, тим менше вже таких можливостей.
Тобто, ну, бачимо, що дійсно є такі кардинальні зміни. От, на вашу думку, які ще перші кроки з децентралізації мають бути зроблені? І взагалі, чи позитивний це такий процес децентралізації? Чи має він успіх і свої якісь позитивні результати? Я думаю, що має. Просто ми хочемо, як би, по щелчку, от, що сьогодні об'єднились, і все стало хорошо. Ну, таке неможливо, тому що проблеми поки вилювалися вже майже декілька десятиріч. І тому вимагати від тих людей, які прийшли в ці громади, що вони от зараз все зроблять, криші будуть відремонтовані, дороги зроблені, школи всі забезпечені, неможливо. Треба тільки допомагати, розуміти, що це потребує час як організаційний, як щоб, ну, года 2-3 це потребує, щоб стати на ноги. То. Ще ви добавте, що зараз тяжка економічна складова. Як, до речі, громадам пандемія як буде впливати? Теж буде якось гальмувати їх роботу, їх кроки? Ви ж дивіться, у сільських громадах головний – це земельний податок, це, ну, передадуть їм фонд оплати праці, а це маленькі підприємці, так, ФОПи. Угу. А якщо вони не будуть працювати, то не буде наповнення бюджету. То можемо говорити про взаємозв'язок усіх елементів. Да. Пан Тетяно, дякую вам. Нагадаю, що в нашій студії була Тетяна Яблуновська, виконавча директорка Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України. Лаконічно, чітко відповіли на наші запитання. Я вам дякую. Це була програма «Сьогодні головне».